Щоразу, коли мова заходить про тарифи на житлово-комунальні послуги, українці готуються до найгіршого. Обурюються, протестують, але платять. Та чи платять вони за те, що отримують, далебі не знає ніхто. Калькуляції або майже секретні, або не піддаються логічному поясненню. Якщо кожен у своїй квартирі поставить маленький електрокотел, він буде платити для опалення. Він буде платити 28 копійок за кіловат-годину. Якщо мешканці разом зберуться і поставлять собі один великий котел, вони будуть платити по гривні за кіловат-годину. Тобто, ну, логіки ніякої. Електроенергія, газ, вода, плутанина скрізь. У нинішні морози споживаємо багато тепла. Розмови про економію актуальні лише для тих, хто платить, кажуть експерти. Компанії, які тепло нам постачають, мають космічні прибутки. Методика тарифоутворення, вона по формулі відбувається тарифи плюс відсоток від затрат. Тобто сьогодні є прямий інтерес компаній теплопостачання здувати ці затрати, робити їх великими. Простіше кажучи, виробник молока, наприклад, ніколи не говоритиме, аби ми пили його менше, а намагатиметься продати свого продукту якомога більше, бо це його живі гроші. Та чи повинні українці платити за те, чого немає? Тариф, реально, люди платять не за ті послуги, що вони отримують. Чому? Тому що тільки по теплу втрати більше 50% того, що було вироблено на котлі. Тобто, виходить, що люди платять за повітря. Проблемою займається Національна академія наук. Там кажуть, що вихід є, і він дуже простий. Розробили цілу програму, яка б усунула незрозумілі розрахунки. І програма та успішно працює. Щоправда, в Росії. Сам прем'єр 8 лютого за голову взявся, мовляв, зробили добру справу сусідам. А самі досі запровадити таке в Україні не спромоглися. Науковці тим часом порахували, наскільки українці переплачують за послуги ЖКГ. 5-6 разів. Якщо звести баланси... Чому так? Ще одна загадка новітньої історії, яку розгадувати доводиться на початку кожного місяця, коли приходять рахунки. Ви не довіряєте своїй платіжці, це ви винні, я так вважаю. Раз ви не довіряєте своїй платіжці, значить ви повинні ініціювати відмову від послуг ЖЕК. Якщо ви не ініціюєте відмову від послуг ЖЕК, не створюєте ОСББ, ви погоджуєтесь з цим. Це ваша проблема. Це не проблема когось іншого. Це ви винні. Але відмовившись від послуг ЖЕКу, чи зможемо ми змусити ТЕЦ не обдурювати нас і купувати продукт на ринкових умовах? Якщо такий ринок взагалі можливий.